Знаю, бо казала мені моя ненька, що я українка, правдива, маленька. Знаю, Україна, серце мому мила, я по-українськи молитися вчилась. Ось мою молитву прийми, Отче Боже, нехай Україні вона допоможе. Мрії, не зрадь, я так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Мрія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари. Серце жадібне моє, сповнилось серце уще. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари. Не злякані страждання, ні горе, ні смерть. У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вікликарства. Тільки дивне, що не принце, таємницею укриті. Невродливі королівни розум їй очарували. Я дивилась на малюнки, не на гордих переможців, що сперечника зваливши, промовляють люто: «Здайся!» Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив: «Убий, не здався!» Крізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Чи сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні і скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи. Змагаймось за нове життя. Україно, плачу слізьми над тобою. Недоле моя, що поможе вся туга, що вдіють для тебе сією тяжкою журбою. Гай-гай, невелика послуга. Ох, сльози палки, вони душу палили, сліди полишали, огнисті навіки. Тяжелі гіркії вони мені серце звялили, даремні від нього усі ріки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можемо ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі в нужді побивається нами? Де ж тут веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі, і тверде міцнеє каміння приймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають? Наші сльози тугою панкою падуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж не стане сил, коли туга вразить украй, де серденько замліле, тоді душа повстане недолуга і розбудить серденько зболіле. Якже повстане, їй не буде впину, заснути знов, як уперш, вона не зможе. Вона боротись буде до загину, або загине, або переможе, або погибель, або перемога. Ці дві дороги перед нами стане. Котра з цих двох нам судиться дорога? Дарма. Повстанем, бо душа повстане. Так плачмо, братця, мало ще наруби, бо ще душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає спокою, хай палає.